Марко, а для побратимів – круг. Важко пересувається на милицях. Повномасштабна війна заскочила чоловіка на заробітках у Польщі. Того ж дня він повернувся в Україну і добровольцем пішов на фронт. Коли виїжджаємо десь на виїзд, то в повній бойовій викладці, тобто зі зброєю, в бронежилетах і так далі. І ми йдемо. Напротив іде мамочка, така молода, і з дитиною, дитині хлопчику десь 4-5 років. Він порівнюється з нами, віддає честь і каже: «Слава Україні!» І ми зупинилися, йому відсалютували, і так, ну, ком в горлі, сльози в очах, і ми розуміємо, що ніхто нікуди не відступить, бо, ну, от за того хлопчика ми, зокрема, ми не дамо їм зайти на цю землю. Маркові та його підрозділу вдалося відтіснити російських військових до самого кордону. Вже були зайняті позиції в районі Прудянки, але їхній батальйон воював ще з-під Києва, вони відтісняли. І, чесно кажучи, хлопці, дуже хороші хлопці, героїчні, нас туди на лінію фронту відправили. І ми разом з ними якраз утримували ті позиції, ну, десь кілометрів 15, щоб вийти на державний кордон. Зараз Марко в Чернівцях через бойове травмування. Військовий розповідає, спати спокійно навіть у відносно мирному місті не може. І досі прокидається серед ночі і за звичкою шукає свого автомата. Характер теперішньої війни, він не передбачає таких активних стрілкових боїв. Тобто це можуть бути якісь локальні, там, наприклад, якщо їхня там диверсійно-розвідувальна група заходить. А 95% це є артилерійські дуелі. Саме важливе у солдата – це лопата. Бо чим ти глибше вкопаєшся, тим більше ймовірніше, що ти залишишся живим. Ти поглиблюєш окоп, ти робиш брусфер, накриваєш колодами бліндаж, набираєш мішки пісок. Тобто леву частину часу ти займаєшся все тією справою, щоб коли прийде той час бою, щоб ця інфраструктура, яку ти сам збудував, тобі зберегла життя. На війні Марка, як і інших військових, підтримують дитячі листівки. Вони неабияк підсилюють бойовий дух на фронті. Приїжджають передачі, ну, зазвичай це по коробках попаковано, то я вам чесно скажу, от хлопці, ну, перше там не каву шукають, там не смаколики, а відкривають, і перше, що їх цікавить, це ті листи, які кладуть діти. У нас там цілий такий іконостас був, власне, з тих листів. Тут дуже приємно і, ну, воно надає мотивації. На фронті відчувається молитва кожного, запевняє воїн. І коли ворог атакує з неба, і коли влаштовує засідку. В кутку в підвала стояла старинна ікона, а при виході з підвала стояв сучасний годинник. І то так було символічно. Тут дивишся ікона, а тут годинник. І от скільки тобі ще Господь Бог відмірив того часу. Але слава Богу, поки що воюємо, кулі, снаряди обминають. Ну, ми відчуваємо тут, що за нас моляться. Бо інколи такі моменти були, ну, думаєш, ну це вже все. Але потім дивишся, обстріл проходить, остання касета граду розривається десь перед дорогою за 20 метрів від тебе. І, ну, якась невидима сила, молитва щира оберігає. Перемога буде обов'язково за нами. Моліться за нас. Все буде добре, все буде Україна. Ольга Лучик, Ігор Ріга, Чернівці, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».
що будете бачити,